Всім вітання! Це програма «Відповіді». Я Руслан Кухарчук. І сьогодні ми будемо говорити про те, що найцікавіше для багатьох – це гроші, сім'я, підприємництво. І те, з чим ми всі стикаємось, така проза життя, як це говорять і називається. І з нами в студії, точніше віртуально, буде давати відповіді Дмитро Савочка, український підприємець, також благодійник, який займається гуманітарною роботою зараз в Україні і на міжнародному рівні. Дмитре, вітаємо в студії програми «Відповіді». Вітаю. Ти багато років займаєшся бізнесом і підприємництвом. Скільки років? З 2005 року. Ну, майже 20 років. Майже 20 років. Майже 20. А ми про різні види бізнесу згадаємо. Ну, зараз основний, якщо говорити про бізнес, це основне, це галузь будівництва в Україні і в Литві, і також є деякі сукупні бізнеси, про які ми згадаємо. Хоча останні два роки під час Великої війни також ти очолюєш благодійний фонд «We Stand with Ukraine», «Ми з Україною». Тому, як ти згадав, десь половина твого часу йде на бізнес, половина на благодійний фонд. Але про благодійну діяльність гуманітарну ми поговорили. В цій розмові я пропоную, щоб ми про бізнес і про гроші поговорили, що також є предметом інтересу і, я б сказав, навіть життєвої необхідності. Бо гроші – це життєва необхідність. Незалежно від того, людина церковна, не церковна. Мабуть, це такі теми, як сім'я і гроші, завжди в пріоритеті нашої загальної уваги. А ти з християнської сім'ї, з багатодітної сім'ї, у тебе батько – служитель церкви, пастор церкви тут на Київщині. Вас четверо в сім'ї. Так, дітей? Так. Да, три брати, сестра. І, до речі, всі брати займаються підприємством і всі залишились в бізнес. Хоча батько і батьки не займалися бізнесом. Як так сталося, моє запитання – як так сталося, як так склалося, що прості, ну, умовно кажучи, сільські хлопці з сім'ї служителів всі почали займатися і розвинулися достатньо великі успішні бізнеси, передусім пов'язані з будівництвом. Як тобі здається? Ти ж, мабуть, розмірковував, от як так сталося? Насправді цікаве питання, але все одно, я думаю, що якщо буду говорити про свою особистість, то мене штовхало, мабуть, все-таки бідність, в якій ми жили, тому що в той період тато працював електриком на роботі, по-моєму, це лікарня «Червоний Жовтень», зараз змінили там назву. І також він отримував десь $50 заробітну плату як пастор. І ми просто, я так скажу, ми не жили, а ми виживали. І мене завжди, ну, це чіпляло. Я думав, що от коли я виросту, я не хочу так жити. Ну, як я буду чесно говорити. А з іншої сторони, я завжди розумів, що якщо Бог дасть мені фінанси, то я буду служити цим. Я буду допомагати таким людям, як мій тато, пастирям. Можливо, це і до цих пір рухає мене, і склалось так, що був створений цей фонд. Пам'ятаю, як мені було 12 років, і мене настільки ця ситуація дістала, що там фактично не було ні за що обув купити, толком їсти не було за що купити. Ми все те, що вирощували на огородах, фактично те і використовували в їжу. І тато там, що міг за ті свої, за ту зарплатню, та й купляв нам. І пам'ятаю, 12 років якось я відкрив вікно і сидів, дуже чітко я потім згадав цю картинку, коли я, коли Бог мені нагадав це, я дивився на небо і я помолився такою молитвою. Я кажу: Боже, якщо ти даш мені фінанси і можливість добре заробляти, я завжди буду тобі цим служити. Завжди я буду благословляти інших людей, завжди буду використовувати це як інструмент для того, щоб будувати твоє царство. І вже пам'ятаю, коли я відбувся в бізнесі, коли вже набрав досить великого масштабу, і в моє життя прийшли серйозні проблеми. До речі, у бізнесменів бувають дуже серйозні проблеми, ви навіть не уявляєте, які. І я почав аналізувати своє життя і задавати Богу питання, чому так трапилось. І Бог нагадав мені саме цю ситуацію. Каже: Дімо, пам'ятаєш,
ну, не дослівно, знаєш, я не чув таких голосів, а я відчув це в серці, що Бог мені нагадує, тому що я згадав всі деталі, як я сидів, як виглядало небо, як виглядала крівля в той період, все, тому що, ну, рідко так згадаєш всі деталі в своєму житті. І прийшла така думка, пам'ятаєш, що ти обіцяв? Я хочу, щоб ти мені служив. Я хочу, щоб ти продовжував виконувати свою обіцянку, тому що я тебе благословив. І я тобі скажу, оце мене і рухало в більшості. Це здавав, ну, завжди штовхало. Перше, те, що я не хотів бути бідним, тому що я розумів, що це ми все життя виживали. Ми все життя, батько робив в хаті ремонт. Він хотів, щоб ми все-таки колись його закінчили. Але що цікаво, до тих пір, поки я не став займатися бізнесом, ми його так і не закінчили, цей ремонт. І друге, все-таки мене рухало те, що я хотів цим служити. З 12 років я вже обіцяв Богу це робити. Так, це дуже такі, скажімо так, усвідомлені дві причини, і вони дуже цікаво їх зафіксувати. Перше, це бажання здолати оцей стан матеріального недостатку, бідності, і друге, це бажання служити цими коштами і своїми ресурсами в майбутньому. Ти згадав, що бізнесом займаєшся з 2005 року. Це, що це означає? Що таке в твоєму розумінні бізнес, яким ти почав займатися 2005 року? З якого моменту ти вирішив для себе, що з цього моменту я бізнесмен? Що це було? Що це за справа? На початку я почав з того, що я допомагав тату просто перше, це знаходити. Мені було 12 років, коли я вже сідав на велосипед і шукав різні замовлення для батька. Я пам'ятаю, коли я під'їжджав до різних замовників і говорив, що ми робимо кріблю, він так дивився до мене, каже, хто ви? Я кажу, ні-ні-ні, це мій тато. Кажу, він поручив мені шукати. І в мене дуже класно, я тоді ще це зрозумів, дуже класно виходило все-таки домовлятися. І, ну, навіть у мого тата так не виходило. Я приїжджав, домовлявся, потім приїжджала оця вже доросла бригада і вже брали замовлення безпосередньо. І мені від цього давали процент, і плюс я безпосередньо працював своїми руками, тато мені, ну, на канікулах. І тато мені за це платив. Після школи я просто пішов працювати звичайним різноробом, робив все, що міг, наскільки це було можливо, але в мене завжди в голові була все-таки ціль якось вийти з цього, вибитись. І я завжди, працюючи, до речі, працюючи, не сидячи вдома, там, не шукаючи якихось великих речей, працюючи на місце, я очікував, ну, що все-таки буде в мене можливість якось вибитись, знайти якісь варіанти і так далі. Ну, а різноробом це що? Що ти робив там? Ну, все, наприклад, що скажуть. Це де? На будівництві десь чи де? На будівництві конкретно, так? Да? На будівництві безпосередньо це було. На будівництві, так. Прибирав. Пам'ятаю, була така лампочка, де я просто світив людині, яка робила такий декор. І моя задача була просто круто тримати цю лампочку. І мене це найбільше злило, тому що я ніяк не міг угодити. І мені розповідали, що я сліплю в очі. Ти можеш нормально світити. Я говорю, слухай, ну я вже не знаю, під яким углом це робити. А з 2005 року, з 2003 року я почав вже брати маленькі замовлення і робити комплексні ремонти. А от уже з 2005 року я почав для замовників будувати котеджі і отримувати від того частково заробітну платню і в кінці процент. Тому десь я і рахую цей період, це початок мого вже такої моєї підприємницької діяльності. Це тобі було, умовно кажучи, скільки там, років 25-26, да, коли ти почав безпосередньо підприємством займатися? 23 роки. 23-24 оцей період. Отже, зараз твій основний бізнес – це будівництво багатоквартирних будинків в Україні і в Литві. Я, до речі, пропоную, можливо, ми можемо подивитися деякі фотозображення багатоквартирних будинків в Україні. Це Київська область, Крюківщина. Дмитро, коли почали будувати цей комплекс? З 2012 року. Скільки вже збудовано обсягів квадратних метрів чи квартир, як ви рахуєте? Зараз вже збудовано і здано 5 тисяч квартир. І я думаю, що стільки ж на етапі, ну, не на етапі, а вже зробили дозвіл під будівництво і плануємо забудовувати далі. Да, і також буквально ще перед початком повномасштабного вторгнення за кілька років ти почав
рухатися в напрямку подібного бізнесу за кордоном, і безпосередньо в Литві ви також почали реалізовувати проєкт. В якому році ви почали будувати ще в Європі? 2018 рік. 18-му році. У нас, до речі, також є пару зображень з Європи, можемо подивитися. От, як називається цей комплекс? В Україні це Євромісто, а в Європі? Lucky Home 1 і Lucky Home 2. Це вже другий проєкт, який ми зараз будемо будувати. Ну, вже будуємо. Дмитре Петровичу, звісно, бачиш, я не відповідав за неймінг, за назви, але враховуючи, що в Україні було Євромісто, в Литві треба було українське місто називати. Тобто в Україні Євромісто, а в Європі Укрмісто. Ну, але така назва теж чудова і чудово виглядає, дійсно вражає масштаб і естетичне зображення всього, що ми зараз побачили. Це, ну, це вже не середній бізнес, це достатньо такі великі масштаби будівництва. Я хотів би деякі питання обговорити щодо того, що ми називаємо віруючі люди, або християни в бізнесі, або християнський бізнес, християнське підприємство. Взагалі має значення постановка питання от саме так? Християнський бізнес або християнський бізнесмен? Чи це, умовно кажучи, паралельні прямі, які не обов'язково мають перетинатися? От є твоє християнське життя, твоє служіння в церкві, твоє відвідування в неділю богослужіння, наприклад, а є бізнес-процеси виробничі або торгівля у когось, можливо, ще щось, і вони не обов'язково мають перетинатися або навпаки не мають перетинатися. Яка твоя місія, концепція і розуміння цього? Моя місія і концепція заключається в тому, що це є одним цілим. Воно обов'язково перетинається, і я інтегрую в свій бізнес християнські цінності і принципи Божого царства, починаючи з колективу, в якому я працюю, доносячи і розповсюджуючи це з тими людьми, з якими я спілкуюся, з клієнтами і так далі. Тому що, я скажу так, коли я починав бізнес, це був непростий період, тому що в радянський час нам нав'язали, що бізнес і взагалі людина, яка займається бізнесом, це чуть ли не, так скажемо, бандюк, який накрав гроші. Ну і багато зараз так асоціюють. Якщо у тебе дорога машина, мій знайомий колись так казав, що то бачиш якийсь джип, каже, кидай туди гранату, по-любому якогось бандюка завалиш. І от така асоціація, вона особливо раніше, вона була в багатьох людей. І коли я займався бізнесом, я питав у багатьох людей, навіть у пастирів, з паночком Михайла Степановича спілкувався, кажу, поясніть мені, чи може можна служити через бізнес, чи може бізнес якось впливати на Боже царство. І я тобі так скажу, що я чув різні моменти, чув різні поради, але в більшості казали, Дім, бізнес – це щоб заробляти гроші, а служити ти маєш церкві. І десь, скажімо, пройшов період часу, коли я зрозумів, що бізнес – це серйозне служення, що ти бізнесмен – це ти серйозний служитель. У мене, пам'ятаю, з мамою була розмова, вона каже, синок, ми всі ж, як ти сказав, брати, всі займаються будівельним бізнесом. І вона каже, дітки, я за вас завжди молюсь, що Бог вам дав служіння. Я пам'ятаю один раз, я кажу, мам, так ми служимо, ми реально через бізнес, ми служимо. Вона каже, я розумію, синок, але я молюсь, що Бог вам дав служіння. І я ніяк не міг маму переконати все-таки, що я можу служити через бізнес, і що іноді через бізнес ти впливаєш набагато більше, ніж пастир церкви. Тому що ти маєш більший вплив, більшу сферу спілкування з людьми. Якщо ти правильно це використовуєш, якщо ти правильно це доносиш до людей, то це може дуже сильно впливати. Ну, хоча я все ж таки скажу, що ви є в церковному служінні також задіяні і також маєте справу. Це, як то кажуть, для того, щоб мама заспокоїлася. Тому, слава Богу, і в цьому сенсі теж все нормально. Отже, про деякі, скажімо так, ти говориш про бізнес з християнськими принципами. Бізнес може бути різний. Одна справа, якщо це бізнес з надання послуг, наприклад, де ти постійно перетинаєшся з людьми, там ресторан, хоча у вас також є ресторан, я знаю, там, або стоматологія. Інша справа, якщо це виробничий бізнес, де потрібна там груба чоловіча сила, щоб на заводі щось виробляти або будувати з цегли багатоквартирні будинки. І, звісно, коли бізнес пов'язаний з сервісом, з
тим, що ти доторкаєшся до великої кількості людей, там нібито легше інтегрувати от християнську якусь місію. Там в благовісті, в трансляції певних цінностей, можливо, навіть в прямому спілкуванні. Якщо ми говоримо про виробничий бізнес або про будівельний, ну нібито важко зрозуміти, як туди це інтегрувати. Чи все ж таки ти говориш про інтеграцію на рівні офісу безпосередньо вашого? В першу чергу, мабуть, на рівні офісу. Я розповім свій власний приклад. Коли я тільки починав бізнес і, скажімо, був період становлення, то мені було навіть важко говорити, що я християнин. Клієнтам, своїм працівникам. Я якось трошки цурався цього. Знаєш, для мене було не сильно комфортно про це говорити. Я не знаю чому. Можливо, тому що десь і стидно було, знаєш, іноді сказати, бо ми різні періоди переживали в своєму житті, становлення і так далі. Тому я просто не хотів тоді про це говорити. І прийшов період, коли Бог почав дуже сильно зі мною працювати і міняти мене зсередини. Дав мені чітке розуміння, що він дає мені фінанси, і він хоче, щоб я через це безпосередньо служив. І я поступово почав досить відкрито про це говорити спочатку в своєму офісі. І я тобі так скажу, що якщо ти починаєш про це в офісі говорити, то в першу чергу люди ж дивляться на те, як ти живеш, не те, що ти говориш. Вони дивляться, як ти їм платиш заробітну плату, як ти виконуєш свої зобов'язання перед клієнтами. Один, мені пам'ятаю, мій працівник сказав так: Дім, я за тобою спостерігав більше 5 років, і все-таки мені було важливіше подивитися, як ти живеш, ніж те, що ти говориш. Хоча, каже, я слухав те, що ти говориш. І ще цікаво, що десь через років, я не пам'ятаю скільки, чи 6, чи 7, він все-таки покаялася його дружина, і вони прийшли до Бога. І я зрозумів, що от саме таким чином, через власне своє життя і говорячи до свого персоналу, я можу впливати безпосередньо серед свого колективу. І що цікаво, що коли вони бачать твій приклад, вони інтегруються далі, вони інтегруються всі цінності далі. Відділ продажу на своєму рівні, продаючи клієнтам, люди, які там навіть працюють з підрядниками, субпідрядниками, вони також можуть доносити ці цінності. Вони кажуть, от ми такі, у нас замовник віруючий, ми про це говоримо досить відкрито. Але я до цього теж прийшов з часом. На початку так не було. Говорю, як є. Тому, звісно, я працюю і говорю про це серед колективу. Особливо мені важко було, до речі, це доносити в Литві, тому що тут народ досить такий в цьому плані холодний. Вони спочатку так досить холодно до цього відносились. Вони кажуть, Дім, окей, ми бачимо. І тому я прийняв такий, скажімо, для себе принцип, що я буду до них говорити через конкретні ситуації. Якщо, наприклад, трапляється в нас якась тяжка ситуація, вони бачать, я там беру піст, я молюся, я їм про це відкрито завжди розповідаю. Говорю, друзі, що там вірите, ви не вірите, але я знаю, що Бог буде діяти в цій ситуації. І вони кажуть, добре, добре, ми дивимося за цим. І потім, коли вже я бачу, як це вирішується, я їм приходжу, кажу, дивіться, у нас була така ситуація, ви про це всі знали, це все було досить відкрито, і дивіться, як Бог нас виводить в конкретній ситуації. І от таким чином для людей воно набагато більше заходить, коли ти говориш через своє власне життя, через свій власний приклад. І я тобі так скажу, що якщо порівняти той період, коли в мене почалася тут праця з офісом, і зараз, то це велика різниця. Мій навіть юрист, лоєр, Лаурінас його звати, він каже так, я єврей, я атеїст. Я в Бога не вірю. Але коли ми почали з ним спілкуватися, і я йому постійно свідкував, то він дійшов до того, він каже, Дмитрій, я зараз по-другому смотрю, я все-таки розумію, що я не атеїст. Я тобі так скажу, я дивлюся, що все-таки лід тронувся. Все-таки ми можемо через це дуже активно працювати і доносити до людей все-таки ці цінності. Не словами. Да, ти згадав про єврея-атеїста, я тоді відразу запитаю. Звісно, якщо ми говоримо про будівельників безпосередньо, це, як правило, підрядні або субпідрядні організації, і там ти дуже мало цікавишся, хто там працює безпосередньо, кладе цеглу. Але якщо говорити там про офіс, про ключових людей безпосередньо, я думаю, що ти береш участь в тому, щоб наймати цей персонал, бути знайомими з ними особисто. На своєму рівні. Це на своєму рівні, звісно, я згідний, що ти не можеш там підходити, спілкуватись там прямо з усіма. Ну да. Тому що, так. Але на своєму рівні з тими людьми, якими ти дотичний, ти можеш це робити. Да, отже, коли ти шукаєш ключових людей в команду, все ж таки ти шукаєш церковних людей чи
чи не обов'язково? От, якщо говорити безпосередньо про участь в бізнес-процесах, в бізнесі безпосередньо. Ні, це не тільки церковні люди. Я так скажу, що, мабуть, в більшості, на початку особливо, у мене було більшість невіруючих людей. Угу. І тільки з часом, я так скажу, зараз, мабуть, 70% це вже віруючі люди. Багато з них покаялись за цей період. З часом ми теж взяли вже, ну, теж віруючих людей з інших церков. Але нема в мене такого пріоритету, що я беру там тільки віруючих. Ну, я не хочу сказати, знаєш, яка така поговірка, що з віруючими класно тільки пити каву і молитися, але не працювати. І щось в цьому є насправді. Але я все-таки тримаюсь принципу, що, ну, я стараюся працювати з віруючими людьми. Хоча, ну, це не є моїм головним принципом. Дивись, ти сказав, що щось в цьому є, що іноді там брати і сестри, ну, нібито не до кінця виконують професійний функціонал свій, да, в бізнесі. А з чим ти це пов'язуєш? Чому це так? Ну, я приведу декілька прикладів, які в мене були. Віруючі люди, вони не до кінця розуміють, скажімо, системність, до кінця, ну, не до кінця серйозно до цього часто відносяться, і вони звикли жити по благодаті, знаєш, що йому потрібно там і на домашку піти, йому потрібно там і в церкві послужити. І коли ти людину береш, ти їй завжди пояснюєш, що дивись, друже, у нас отакий є порядок на роботі, у нас є такий графік. І часто з цим бувають багато зовсім, ну, таких різних питань, що людина каже, я не можу, мені треба служити. От. І десь проходить час, він каже, я так не буду працювати, мене це не влаштовує. Ну, зіштовхуюся з тим, що були такі моменти, що зіштовхувалися з непорядністю людей. Коли він каже, що він віруючий, я там дивлюся, матеріал там продається і туди, і знаєш, і невіруючі дивлячись на це, кажуть, так, які ж ви там віруючі, розумієш? І десь мені приходилось пояснювати, що віруючі люди – це не ті, хто себе так називає, а хто так живе. Yeah. Тому в моїй ситуації було багато досить таких негативних прикладів, коли віруючі люди насправді показували дуже поганий приклад, особливо для того колективу, хто не, ну, хто не був віруючим. І приходилось просто брати і пояснювати, роз'яснювати, що не всі люди такі, не ви, може, ви не можете судити по цим людям всіх віруючих, і, ну, і церкву. Загалом. Тому, ну, я думаю, що це не тільки я зіштовхувався, я з багатьма бізнесменами спілкуюсь, багато хто теж мені розповідав так багато цікавих історій. Але все одно, в більшості я, так як ми говорили про фонд, я довіряю церквам, в більшості я теж довіряю віруючим людям, незважаючи на негативні приклади. Бізнес, підприємництво – це завжди, в тому числі, моменти можуть бути напруження або прямих претензій до своїх співробітників, виконавців, ключових людей в команді. У який спосіб ти реалізовуєш претензії, можливо, навіть які доходять аж до звільнення? Як відбувається ця комунікація? Чи ти перекладаєш цю відповідальність там на когось іншого, там на адміністратора, на виконавчого директора чи на HR-а? Я скажу так, що на початку мені було досить важко звільняти людей, і я старався робити так, як ти кажеш, перекладати на когось, на HR-а, на керівника якогось там підрозділу. Але з часом я просто зрозумів, що я маю робити, особливо з ключовими людьми, я маю робити це особисто. Я собі задав питання, чому я боюся? Ну, не то, що боюся, чому мені це не хочеться робити, чому я перекладаю відповідальність. Я, скажімо, попрацював собою всередині і прийняв рішення, що я буду робити це сам. Звісно, я подумав над методом, як я це маю робити. От, і практично, як я це роблю, я стараюсь людині спочатку пояснити, все-таки більше розказати про її плюси, які в неї є в житті, наскільки вона там добре в якихось речах справляється, але потім кажу, дивись, але в тебе є такі-то моменти, які мені не подобаються, і я би хотів, щоб ти їх виправив. І вже коли проходить певний час, я дивлюсь, що людина не справляється, не старається, не приймає, не прикладає ніяких зусиль, то я кажу, дивись, ну, якщо
ти далі не будеш це продовжувати робити, то мені прийдеться тебе звільнити. І все. І на цьому мова закінчиться. І знаєш, що я помітив, що люди набагато більше оцінюють і вдячні тоді, коли ти досить відкрито їм прямо про це говориш. Не через когось, не через якогось, скажімо, свого працівника, не смс-кою звільняєш, не по телефону. Очі в очі зустрівся, поговорив, відкрито про все розповів і все. І я тобі так скажу, що багато, ну не багато, а були люди, які після цього знову повертались до мене і казали, що слухай, класно, що все-таки от ти так нас звільнив, ми зберегли з тобою відносини, і я можу зараз комфортно прийти і працювати з тобою далі, і я завжди буду класної думки про тебе. Ну, дозволь таке делікатне питання вже в контексті християнських принципів ведення бізнесу. Вважається, що в Україні займатися великим бізнесом, безпосередньо в тому числі, що пов'язано з будівництвом, з введенням в експлуатації збудованих будинків тощо, ну, не завжди це можна зробити, принаймні раніше, через нормальні публічні офіційні механізми. А іноді доводиться включати, принаймні те, що з різних джерел можу слухати, скажімо так, неофіційні інструменти для покращення або пришвидшення цих процесів. Отже, як з цим у тебе або от у віруючих братів, колег, з ким ти перетинаєтесь? Чи можливо все ж таки от аж до деталей бути максимально таким принциповим? Чи межа компромісів у нас вимушена бути великою? Так, звісно, це не просте питання, але... Якщо відверто говорити, то до кінця принциповим і, як ти кажеш, стояти до кінця в цьому, це, ну, в Україні це нереально. Це, мабуть, одна із причин, чому я пішов працювати в Європу. Тому що мене це дуже сильно дістало. І я тобі так скажу, що в тих умовах, в яких я працював, я прийняв для себе просте принципіальне рішення. Що все одно в тих умовах я роблю все максимально, наскільки це можливо, чесно, відверто і прозоро. Але так, я скажу, що чесно, ввести будинок в експлуатацію або отримати дозвіл на будівництво було нереально, як ти кажеш, офіційно. Угу. Приходилось ну, залучати різні інструменти. Всім відомі інструменти. А скажи, будь ласка... Ну, проблема в тому, що це було централізовано. Ти не міг вирішити це там з тим чи з тим. Це було централізовано, була відбудована чітка вертикаль. І все. І тебе не було просто варіантів. Ти, якщо, наприклад, не погоджуєшся з їхніми правилами, то ти міг би... Ти просто б не здав би будинок. І все. І ти сам собі приймав рішення. Або ти працюєш в таких умовах і виконуєш їхні правила, або ти просто не займаєшся бізнесом, третій варіант, йдеш в іншу країну і шукаєш інші можливості. Все. І це стосувалося не тільки будівництва, це фактично стосувалося всіх сфер бізнесу. Ну, те, що я знаю, тому що я працюю не тільки в будівництві. Дмитре, ну скажи, будь ласка, от в принципі ситуація покращується, погіршується під час війни. Ти нещодавно, до речі, я бачив публікацію робив, нібито тобі там вдалося чи не вперше ввести в експлуатацію без проблем. От яка динаміка от спостереження, от 20 років займаєшся тим? Оці такі мутні схеми, як ми їх назвемо, вони міцнішою збільшуються чи краща ситуація? От цікава експертиза на практиці. Руслане, я стараюсь говорити і давати інформацію, виходячи з власного досвіду і говорячи з того, що я особисто знаю і переживаю. Я так скажу, що до війни я не вів жодного будинку безкоштовно. Uh-huh. Жодного будинку. Це або там через суд вирішувалося, або, скажімо, через певних людей. Но це, я те, що повторюю, це була чітко відбудована вертикаль і були побудовані правила, в яких ти мав працювати. Mm-hmm. Після війни це був перший будинок, і це був для мене такий шок, що ну, я просто на початку не вірив в це. Коли я це зробив без єдиного долару. Mm-hmm. Я зізвонився напряму з головою ДІАМ. Це організація, яка видає дозволи на будівництво і ввод в експлуатацію. Ми з ним дуже класно поспілкувалися. Виходить, що це віруюча людина. Він ходить також в церкву, наскільки я знаю. І він мені сказав, що моя задача тут навести порядок від президента.
Тому я чесно сказати, що я був шокований, і я кажу, це перший випадок і перша ситуація, коли я можу чітко сказати, що от саме в цій сфері я побачив конкретні зміни. Другий момент, коли я присвоював собі адресу для будинку, ми також раніше за це, ну давай чесно говорити, платили. Цей раз, коли я звернувся, мені також надали це безкоштовно. Тому сказати, що я не бачу змін, це буде неправда. Я бачу певні зміни, так, воно йде тяжко, воно тяжко вирішується, але все-таки поступово десь слід питає. Я так скажу, що зараз в умовах війни, коли до нас йде багато коштів і так далі, ну в будь-якому випадку буде корупція. Я розумію, що це, ну, це є. Але все-таки я бачу певні зміни, що відбувається. Ну, будемо сподіватися, що позитивна динаміка буде зберігатися, але і бізнес тут має таку позицію займати, і інформаційний спротив корупційним діям також має відбуватися, звісно, щоб ми рухалися в бік відкритості, прозорості, ну і справедливості. Це буде стимулювати бізнес працювати в Україні, а не виїжджати кудись і шукати кращих можливостей. Дмитре, скажи, будь ласка, успішність бізнесу, якщо я до тебе звертаюся як до підприємця і християнина, це передусім про благословіння Боже, чи це про налагоджені бізнес-процеси і механізми? Тобто це про підприємницький талант, чи про благословіння і справне платіння десятини, про що ми іноді можемо почути в церквах? Я думаю, що це сукупність насправді, тому що перше – це благословіння. Якщо я говорю про себе, то я чітко розумію, що я переживаю благословіння ще від свого дідуся, який був дуже серйозним, великим служителем, який відкрив дуже, заснував багато церков, починаючи з Сибірі, з Росії. Далі мої батьки продовжили служіння. У моїх батьків була можливість в свій час виїхати в Сполучені Штати і шукати можливість краще жити. І це теж такий цікавий приклад, що в період, коли вони вже прийняли це рішення, мій дідусь підійшов і запропонував тату взяти пасторство. А я вже в той час вже підскакував і щасливий був від того, що ми їдемо все-таки в Америку, тому що багато родичів повиїжджали, друзів моїх, і я вже десь там думками був з ними, їв банани і спостерігав за цим раєм на землі. І коли батьки мені сказали все-таки, що ми залишаємося і я буду брати церкву, це для мене було, ну, дуже велике розчарування. Але з часом, коли все-таки я вже був в Україні і побачив, як Бог благословляє, то я зрозумів, що перше – це все-таки Боже благословіння. Друге – це те, що ти кажеш, це твій особистий талант, твої вміння, які Бог заклав в тебе. І я, як вже й розповідав, що я ще спочатку побачив, що в мене є можливість комунікації з людьми, домовлятися, вирішувати питання, не перекладати. Тому що якщо це людині не дано, ну слухай, ми можемо багато говорити, але ну, людина може насправді робити тільки одну справу. Я в своїй роботі багато цього бачив. Є різні люди, і ти ставиш одну і ту саму задачу різним людям, і бачиш, наскільки воно по-різному виконується. Хтось може вирішувати зразу там 5 задач, а хтось може вирішити тільки одну задачу. Тому я скажу це так, це сукупність цих факторів. Згадана мною вже десятина. Мені цікаво також, я думаю, що глядачам, твоя особиста фінансова, твої особисті фінансові правила і персональні, і в сім'ї, я маю на увазі. От надалі я хотів би трошки про це поговорити. Що для тебе є такі правила, як десятина і добровільні пожертви? В церквах в деяких це багатьох, це є частиною доктрини церкви. В інших церквах це є не доктрина, а просто як загальне вчення. І все ж таки кожна людина для себе вирішує рівень цих пожертв або десятин, які вона жертвує. Тобто, яке твоє правило, і ти вважаєш це правильно? Ну, моя особиста думка, що десятина – це все-таки добровільне рішення, що заставляти це не потрібно, це ти маєш вирішити сам і прийняти для себе рішення. Я скажу так, що коли я починав бізнес, в мене з цим були проблеми, я не віддавав десятину, до мене приходило дуже багато фінансів, і пам'ятаю, в один період я просто сів, порахував, скільки до мене прийшло фінансів, і я задав свої питання, чому в мене нічого не залишається, і є, ну, залишаються тільки одні борги.
І після цього я все-таки прийшов до цього висновку, що я маю віддавати десятину, і це було особисте моє добровільне рішення. І я так скажу, що я потім уже через довгий час проводив цей аналіз, і я подивився, як Бог мене після того благословив. Я довгий період розбирався з тим, що таке десятина і від чого ми маємо віддавати. Це окрема тема, я думаю, що це окремо треба про це говорити. Ні, я до речі, це питання хотів поставити, бо одна справа десятина, якщо ти просто зарплату отримуєш, а інша справа десятина, коли ти бізнесом займаєшся. Тобто, от ти для себе яке правило вивів в цьому? Дивись, я віддаю десятину з прибутку, від того, прибутку, що я отримую. От, наприклад, якщо до мене заходять інвестиційні кошти, особливо коли я продаю кошти, от квартири і беру якісь аванси, це не є фінанси, з яких я маю віддавати десятину. Я так скажу, що я ніколи не вчився фінансовій грамотності, і я тільки потім зрозумів, що таке, знаєш, справжній дохід, від чого я маю вираховувати і так далі. Тому десь я з часом тільки почав розуміти все-таки, від чого я буду віддавати десятину. Практично в мене відбувається так, що в мене є ряд підрозділів, комерція, яку я здаю в оренду, все, що мені приходить, від цього бухгалтер чітко, я навіть туди не маю абсолютно ніякого відношення, я їй кажу так, ви все порахували, і з цього всього я зразу відчисляю десятину все. Але я так скажу, що я для себе прийняв рішення, що я буду більше віддавати. Що, скажімо, десятина десятиною, але все-таки жертвою я там благословляю їх, це з інших фінансів. Тому це таке особисте моє рішення. І я тобі так скажу, що навіть в умовах війни я побачив, що Бог мене не залишив. У мене всі бізнеси працюють, все працює в Україні, при тому, що війна, ми продовжуємо будувати. Тому для мене це велике свідоцтво, що якщо ти залишаєшся все-таки вірним Богу в фінансах, Бог тебе не залишає. Якщо в тебе є правильне відношення, і ти правильно розумієш, що таке фінанси і хто їх дає, то це сильно тобі допомагає все-таки мати велике благословення. Десятина з прибутку. Ти свій прибуток рахуєш. Звісно, бізнес має таке поняття, як річний прибуток. Особливо за кордонами, думаю, що ти знаєш. Вони взагалі рахують річним бюджетом, і податок дуже сплачується дуже часто за підсумками року. Ти в рамках своєї внутрішньої там, фінансової дисципліни, персональної, не як компанія персональна, ти рахуєш свій прибуток в місячному еквіваленті чи в річному, як правило, для того, щоб зрозуміти свою підприємницьку ефективність, по-перше, ну і в тому числі в контексті десятини. Якщо ми говоримо про підрозділи і, скажімо, приміщення, які я казав, що там здаються в оренду і приносять помісячно прибуток, то я віддаю помісячно. Я відраховую, скільки там податки і так далі, і скільки мене залишається прибутку, і від цього вже віддаю десятину. Якщо ми говоримо про проект, то я віддаю це з проекту. Коли я закінчую проект, я розумію, який в мене все-таки прибуток чистий, заплативши всі податки, вже тоді я розумію, скільки в мене є десятина. Десь отаке моє розуміння. Тому що помісячно з проекту вирахувати це буде досить, ну, не те, що неграмотно, це буде дуже глупо. Ну, ніхто так не, ти ніколи не зрозумієш помісячно, які в тебе прибутки. Ти можеш, ну, єдине, що ти можеш тільки жертвувати від цього. Тому я, якщо з будівництва, я рахую конкретно з проекту, або там же ж з проекту можна теж по-різному рахувати, від вкладених коштів, да, і з проекту. Тому я рахую це від прибутку чистого, а от якщо ми говоримо про такі підрозділи, то я віддаю там помісячно. З чого ти живеш як сім'я і ваша сім'я щомісячно? Це все ж таки, як правило, оренда. В більшості так. Ну, бачиш, я вже займаюся бізнесом, як ми говорили, близько 20 років, тому є і певні заощадження, є певні напрацювання. Але зараз в більшості те, що ми використовуємо для свого сімейного бюджету, це фактично з цих підрозділів. І, ну, з іншої сторони, в Литві теж я вже повністю один проект здав, побудував, продав, реалізував, то тому теж є певні заощадження. Якщо у вас з дружиною також є син, Едвард, йому вже скільки років? 12 років. Розумний хлопець. Музикант. Просто приємно спостерігати. Музика, знання мов і
прям приклад для наслідування і батьківського виховання, і того, як сам хлопець розвивається. От чи є, мені цікаво, які принципи фінансової дисципліни, і чи є вони взагалі? От чи застосовуєте ви з дружиною якісь правила фінансових обмежень і дисципліни в контексті от вашої дитини, вашого сина? Ну, я думаю, що, звісно, здавалося б, що у людей, які займаються бізнесом такого масштабу, як ви, в принципі, ну, немає там проблем з необхідністю економити кошти на побутові якісь потреби. Але з певною виховною метою, все ж таки, у тебе є якісь правила, які от ти сину повідомляєш і спонукаєш їх дотримуватися? Там, ми купуємо 15 пар кросівок, що все ж таки, хоча і я думаю, що немає проблем з тим, щоб купити 15 пар, але з певними виховними цілями все ж таки достатньо однієї-двох. От які там ваші правила ви напрацьовуєте в контексті виховання? Звісно, вони є, звісно, є обмеження, тому що я розумію, якщо дати дитині волю, то, знаєш, він ніколи не буде це оцінювати, він не буде розуміти, звідки ці кошти беруться. Я завжди дитині розповідаю відкрито про всі свої проблеми, щоб він розумів, що я переживаю. Я часто йому пояснюю, що, Едвард, ми в цей період ми не можемо це купити, тому що в тата зараз такий непростий період. І я тобі так скажу, що він, ну, він часто переймається цим, він завжди за це відкрито молиться. Потім я йому практично дав просто свою карточку, зробив, яку я контролюю, йому там виділяю часто певний бюджет. І також він вже з своїх коштів це тратить. І часто, знаєш, відбувається так, коли ти просто йому купляєш там за свої гроші, він все бере. Вже коли в нього свої фінанси, він приходить і каже, ну, я вже на цю річ вже не потрачу ці фінанси, тому що, ну, в мене є там певні обмеження. І далі я чітко з ним розмовляю про те, що, Ед, кажу, дивись, коли ти виростеш, не буде такого, що я тобі зразу там машину куплю, тобі там віддам бізнес. Ні. Кажу, ти маєш чітко розуміти, що цього ти маєш досягати сам. Я буду тобі допомагати, я тобі буду підказувати, але такого, скажімо, вільного, таких вільних грошей для тебе точно не буде. Я кажу, тато твій пішов працювати різноробом. Я не говорю, що ти маєш йти на будівництво там чорноробочим і працювати так, як я, носити гроші, тому що я, пройшовши цей період, я не знаю, чи я захочу, щоб мій син так працював. Там багато є небезпечних моментів, особливо, що стосувалося фасадів, коли я на лісах працював. Я пам'ятаю, був не один випадок, коли я майже там стояв на порозі смерті і чуть не впав там з 14 метрів висоти і так далі. Але я кажу, що я би хотів, щоб ти почав теж десь спочатку, зрозумів, що таке попрацювати навіть тим же, не знаю, офіціантом, або тим же, ну, в сфері послуг, щоб ти відчув, що переживають ці люди, щоб ти розумів людей, щоб тебе був, скажімо, була дотичність до них. Тоді ти будеш так само і оцінювати це все. Ти будеш розуміти, як заробляються фінанси, де вони беруться. Тому що сьогодні все добре, в тата є фінанси, в тата є можливість, але життя буває різне. Те, що ми сьогодні побачили в сьогоднішніх реаліях, прийшла війна, ніхто цього не очікував. І кажу, може опинитися така ситуація, що не буде такої можливості, тобі треба мати якусь професію, щось вміти. Тому моя задача зараз навчити тебе цим принципам. Так, дійсно, є обмеження, ми не купляємо так безконтрольно, говоримо, пояснюємо. Буває, приходить, він каже, папа, хочу те, хочу те, хочу те. Кажу, Едвард, ні, так не буде, тому що, ну, я тобі не можу безконтрольно купувати. І знаєш, і я тобі так скажу, що поясніючи, я дивлюсь, що він починає це розуміти, що не може бути такого, що все, що дитина забажала, ми тут бігаємо перед ним, стелимося і все йому купуємо. От. І я так скажу, що те, що я побачив, дуже важливо, коли ти з дитиною говориш про все відверто. Чому ти не даєш, коли ти говориш про свої проблеми, коли ти говориш про свої нюанси. У нас кожен вечір вечірня сімейна молитва, ми говоримо, молимося про це, ми перед молитвою проговорюємо ці всі моменти. Я кажу, Едвард, як би хотів, щоб ти за це молився. Я бачу, як він це щиро робить, як він переживає, то я тобі скажу, що, ну, мені дуже приємно, що син не просто, знаєш, безконтрольно це бере і каже, ви мені просто дайте, і мене не хвилює, звідки це береться. Mm-hmm. Ні. Тому так. От в такому напрямку десь ми з дружиною. Я так ще скажу, що тут важливо теж домовлятися з дружиною. Щоб не було так, що ти робиш одне, а дружина там безконтрольно десь тихенько купує йому. У нас були ці нюанси. Я, ну,
декілька в мене було таких розмов з дружиною, я говорю, дивись, Анют, у нас немає так бути, тому що ми з тобою маємо виступати єдиним фронтом перед дитиною. Тому що він це розуміє, він починає цим користуватися. І десь ми про це домовилися, і, знаєш, тоді він дивиться, що нема можливості, скажімо, варіювати між цим і все. І, ну, в цьому є тоді порядок. Дмитро, ти сказав таку фразу, що іноді в спілкуванні з дитиною, коли вона просить щось купити, хлопець, син, ти говориш, що у нас немає можливості це зробити. Немає можливості в буквальному сенсі? Чи немає можливості, бо ти вважаєш це недоцільним в виховних цілях? Тобто таке розуміння, як економити, для тебе воно є актуальним чи більш символічно виховним? Звичайно, у нас немає такого, що у нас безконтрольно тратяться фінанси, і, ну, ми робимо абсолютно там, купуємо скільки нам забажається. Звісно, є певна економія, особливо коли ми переїхали в Вільнюс, ми пережили там багато змін, тому що якщо порівнювати з Україною, там у нас було більше можливостей, і десь ми прямо відчули це на собі, ми почали там менше купувати речей. Я так скажу, що після війни, не знаю, це особисте моє якесь рішення, але я фактично, ну, не закупляю собі багато особливо нових брендових речей. Не знаю чому, але я для себе прийняв таке рішення. І я поговорив з дружиною, говорю, Анют, я теж хочу, щоб ти в цьому плані трошки себе обмежила, тому що не тільки питання в тому, що в нас немає фінансів, а все-таки, дивлячись на ситуацію, дивлячись на все, я хотів би, щоб ми все-таки для себе прийняли рішення трошки обмежувати себе. І плюс я тобі так скажу, що все одно десь після війни, ну, ми переживали певні труднощі в бізнесі, в Україні, тому що на початку всі люди роз'їхалися, я взагалі не знав, що буде, чи буде в мене можливість добудувати, чи буде можливість добудувати в Литві. Тому оцей період і оце все період становлення я завжди відкрито говорив з сім'єю, з сином, з дружиною. І, ну, мені сподобалось, що в цьому я від них отримував підтримку. І десь і в цій ситуації ми дійсно почали трошки економити, зменшувати свої бюджети, свої там забажання і так, ну, бажання і так далі. Ну, це цікавий, до речі, такий досвід, яким ви поділилися, да, що от в контексті дорогих брендових речей, наприклад, які можуть коштувати там 2-3 тисячі доларів взуття або 15-20 тисяч доларів сумка. Тобто тут кожен для себе визначає певний ліміт, який він здається доцільним і справедливим для певного історичного часу. І ви для себе ухвалили саме таке рішення, що в цей час варто з різних причин там в цьому встановити певні обмеження і ліміти. Це цікавий досвід. Я не хочу нікого засуджувати, але моє особисте розуміння, що в період, коли народу тяжко, важко, і ти особливо в соцмережах там виставляєш якісь бренди, якісь там сумки по 10, ну, це нерозумно. Я, знову ж таки, нікого не засуджую, це рішення кожного, але мені здається, що як мінімум народу це точно не подобається. Друге, це поганий приклад. Це поганий приклад для інших, тому що, ну, не та зараз ситуація, що хтось там, знаєш, ледь знаходить собі можливість купити кусок хліба, хтось, а ти виставляєш, що я собі купив сумку за 10 штук, і от дивіться, який я там класний, крутий. Ну, це нерозумно. Як мінімум, це нерозумно. Тому ми для себе прийняли рішення, що ми цього не робимо. Я ніде в соцмережах не виставляю там ніяких машин, я не виставляю якісь крутих дорогих брендів, що я десь купую. Я і раніше цього не робив. Uh-huh. І я рахую, що цього взагалі не варто робити і піаритись, розказувати, який я крутий. Тому що мій принцип, що самий крутий служитель, самий крутий бізнесмен – це класний служитель. Людина, яка служить і показує власним життям приклад. Дмитре, ну таке на завершення запитання про спадок для дітей. Святе Письмо говорить, що спадок для дітей від батьків. Прямо в Біблії так написано. З іншого боку, серед великих бізнесменів зараз нібито вважається ледь не модно публічно заявити, що я дітям нічого не віддам, нічого не залишу, хай самі собі все напрацьовують. Яка в вашій сім'ї от плани на майбутнє в цьому ключі? Я з цим не згідний, я не кажу, що я не залишу нічого дитині, це неправда, але за цей період я постараюся навчити дитину конкретні професії, я дам їй можливість на початку стати самостійно на ноги, ну, допомагаючи не фінансами, да, давши там всі можливості і побачивши, як він їх безконтрольно і безрадно потратить. Але ні, скажімо, що
Я ніколи, ні я, ні моя дружина не дотримуюся такої ідеї, що ми не залишимо нічого в спадку. Ну, я рахую це як мінімум. Я рахую це неправильно. Таким жлобством трохи пофахує. Ну, знову таки, різні люди мають різні думки, але це особисте моє розуміння. Ну так, да, жлобство, ну я скажу, це ледь не елемент моди зараз такої. Всім бізнесменам сказати, що я нічого не залишу. Хоча дійсно Святе Письмо прямо говорить, що там майно і спадок від батьків залишається, і це певною мірою все ж таки більш біблійна така практика. Ми хоча залишимо дійсно спадок, якщо щось буде, і Бог дасть життя, то ми залишимо спадок своїм. Так, бачиш, це ми так з тобою оптимістично, оптимістичні сценарії розглядаємо. Так. Але на початку я не підтримую ту ідею, щоб давати дітям безконтрольно фінанси, купувати дорогі машини. Я думаю, те, що я бачив на власні очі, там, на інших прикладах, це навпаки негативно працює для дітей. І не дає їм можливість розвиватись. Дякую дуже, Дмитре Петровичу. Дякую за свій досвід, приклади підприємництва, грошей, інтеграції. Це в сімейний контекст, дуже цікаво дослідити, поспостерігати. Хоча мені здається, що кожну окрему таку підтему можна розділити і окремо довго розмовляти. Дійсно. Я думаю, що ще повернемось до цього. Дякую дуже. Дякую за відповіді на це запитання. Дякую. З нами був Дмитро Савочка, підприємець, який багато років займається підприємством, бізнесом, будівництвом в Україні, в Литві, також сукупні галузі, ресторани, оренда, стоматологія, навіть про стоматологію не встигли поговорити. І, звісно, також очолює благодійний фонд «Ми з Україною», «We Stand with Ukraine». Говоримо про гроші, про сім'ю, про підприємництво. Також цікавий ваш досвід і, можливо, запитання щодо тих тем, які сьогодні у нас прозвучали. Про це можна записати там в коментарі, якщо ви дивитесь в інтернеті. Ну, якщо в ефірі, тоді в інтернеті знайти цю програму і там все ж таки поставити коментар. Дякую, що були уважними. Я Руслан Кухарчук. Це програма «Відповіді». Побачимось.